облюбував дід Мєсі коляречки. Добре думає, огород буде. Почав він землю копать, гради робить. Виповзла з нори жаба рабуха. Убачила діда, надьмулася. Это моя земля, моя вода. Іди преш отсюда, я тут господиня. Бач ти, дивиться дід, яка пані знайшлася. Подходив він жабу на рибалку, занес у болото, де ж пурнув у грязь. Такого сусідства каже, мені не треба, там тобі місце. Поробив дід гради, насадив розні огороди. Прийшла пора, зазеленів діду огорода. Тут і капуста, тут і бурачки, і морквка, тут і мак зацвів. Доглядає дід свій огород, тішиться, а жаба аж учорніла від злості. Усьо думає, як діда з огорода вийде. Думала, думала і надумалася. Ага, скаже сама собі, зроблю я так. Повезе дід огородню до хати, а я сяду на дорозі у градській колеї, ти возьму, перекулю. А городина уся у грязь і втопчеться. Дід її не споживе, на другий год небось не захоче тут огород робити. Прийшла осінь, собрав дід огородину, поклав на воз і везе до хати. А жаба забралася наперед, сіла у градській колеї, де надьмулася, як бочка. Ось спинився, храпів, попутів дід жабу пухою. Гей, сусідка, заступи з дороги! А жаба лише гош надзімається. В грозі, не пущу тебе по гэтых дорогах ездить, з мого поля городину возить. Вот беда, думає дід, що з жабою робить? Причепилася, як смола. Махнув дід на коня пухою, торганув лейцами, конь і рушив наперед. Наїхала коло на конористу жабу. Ну, дядя, і дух вон.